гостях з патріотичним настроєм прийшли до будинку з левами мешканці двох сіл Кіцманського району Лешківка та Виталівка. Люди налаштовані серйозно. Кажуть, після Революції Гідності мають право вимагати до себе уваги владників та просити їх допомоги. Нам дали тепер владу в руки. І ми рішили, ми підняли свої голови, скинули то ярмо. Тому що наші діти полягли на Майдані. За це, щоб ми на кінець могли нас могли почути. Прийшли люди до керівників області з серйозними проханнями. Вони вимагають повернути на своє робоче місце сільського голову Івана Ванчуляка, якого обрала громада ще у 2010 році. Тоді новоспечений керівник села вирішив збільшити надходження до місцевого бюджету і почав працювати. Неозброєним оком було видно, що не сплачуються податки, приховуються. У великих сумах приховується сплату за землі, не обліковуються земельні ділянки, спродані об'єкти соціально-культурного побуту і так далі. А щойно почав вимагати сплати податків та оренди, депутати оголосили йому недовіру. За словами мітингувальників, село, в якому роки процвітала корупція та кумівство, після відсторонення від роботи Івана Ванчуляка погрузло в проблемах. В школі працює буфет, де продають не лише заборонені товари, ще й такі, в яких закінчився термін придатності. За отримання будь-якої довідки, скаржаться люди, в сільській раді требують хабар, мешканців відібрали земельні паї. Тому вимагають не лише скасувати рішення сесії та відновити на посаді голову, але й провести вибори до сільської ради. Там кум, там сват, там свій. Ну, коротше, скрізь усе підплачено. Ми просто хочемо вас попросити допомоги, щоб ви нам допомогли вернути нашого голову і поставити справедливість у селі. Це ж депутати, значить, їм ніякої довіри немає. Їх там не їх треба міняти просто. Вони, значить, їм нема що довіряти, ну, я так думаю. А цей голова у нас є розумна людина. Для села він багато дечого зробив. Ну, не дають робити, не дають. Гроші усі у нас роблять, гроші. Від кількості проблем в одному селі перший заступник голови облдержадміністрації Іван Рибак в розпачі розвів руками. Каже, щоб у всьому розібратися та навести лад всім можливим контролюючим органам, треба працювати в Лешківці не один день. Але пообіцяв, сам прослідкує, аби ситуація змінилася. Підтримкою мешканців заручилися також і голови антикорупційного комітету Георгія Придія, який стверджує, в корупції та хабарництві загрузили майже всі села Буковини. Ця проблема, яка сьогодні вибухнула у Лашківській сільській раді, така проблема практично по всій Чернівецькій області. Тому що попередня влада абсолютно не займалася думкою, не цікавилася думкою людей, працювала просто для ради себе, влада для влади, а не для людей. Зрештою людей заспокоїли, що мітингувати тепер не треба. Іван Рибак пообіцяв, що віднині він сам буде приїжджати в село і слідкувати за тим, щоб проблеми всі вирішити якнайшвидше. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, місцевий час.